І тоді вже в перший же день побачили російські війська, їх колони. 48-річний Сергій Мигович у Франції 24 лютого 2022 року прокинувся від вибухів. Тоді, каже воїн, жив у Новій Каховці на Херсонщині. З відного будинку, де ми проживали, буквально в пару кілометрах знаходилась військова частина ПВОшна, то ми дуже гарно почули той взрив, коли здригнулися вікна, чуть не повибивало шибки. Вже созвонився зі своїми друзями, з хлопцями, бо я ще мисливець. Поступили такі розпорядження, де ми збираємось, що ми робимо, які наші дії. Відкритого супротиву, каже Сергій Мигович, чинити не могли. З мисливськими рушницями проти тих колон, які заходили, розуміли прекрасно, що не могли ми їм так супротив оказати. Але організувалися в тому плані, що обдзвонювали своїх друзів-мисливців, засікали їхні колони, передавали цю інформацію нашим хлопцям. Нашим військовослужбовцям. Завдяки цій інформації три колони було трошки побито. Наприкінці квітня 2022-го Сергій Мигович з дружиною і молодшою донькою виїхали до старшої дочки в Ізяслав. Ввечері приїхали, а на ранок я вже пішов у військкомат. Зразу було розподілення в мехбригаду. Це не в моєму характері. Я попросився в десантно-штурмові війська. На початку літа 2022 року під Слов'янськом відбулися перші бойові зіткнення, пригадує воїн. Перше, що запам'яталось, прильот танкового снаряду буквально в декілька метрів під точкою СПшки. Перше поранення Сергій Мигович отримав у вересні 2022-го під Новомихайлівкою на Донеччині. Денна атака ворога, перестрілка, взрив. Я зразу подумав, що в мене осколочне поранення. Взяв свій броннік і побачив, що там є отвір явно не від осколка, і коли його розколупав, то там була куля. Вона якраз зайшла трошки між пластинами з боку, було поранення грудної клітини трохи з боку. За місяць після поранення повернувся у стрій. Каже, у жовтні 2022-го на тих же позиціях під Новомихайлівкою отримав друге поранення. Ситуація була складніша трошки, бо то був вже нічний бой. Заходили хлопці міняти, і в цей час ворог почав атаку. Декілька моїх побратимів загинуло тоді. Я отримав кульове поранення на руки. Тоді працював снайпер. Снайпер прострілив обидві руки, говорить Сергій. Розірвало рожок на автоматі, уламками рожка вибило мені око. Ночі пересиділи в бліндажах. І під ранок провели евакуацію. Основне, о чому я думав, що живий то я залишився, але дуже переживав, що побиті руки, що я не зможу більше ходити на полювання. Сергій Мигович загалом переніс 12 операцій. Після проходження військово-лікарської комісії отримав першу групу інвалідності. Хотіли списати, каже воїн, але він і надалі хотів бути корисним для війська. З березня 2024-го служить в Ізяславському районному територіальному центрі комплектування. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.